2018 році дитяча музична школа номер 13 імені Коляди відзначила своє 45-річчя. Розташована вона у Шевченківському районі міста Харкова по вулиці Культури 1. За 47 років школу закінчили майже 3 тисячі учнів. 320 випускників продовжили професійну музичну освіту і вже працюють у музичних навчальних закладах та творчих колективах світового рівня. Школа живе наповненим творчим життям. Театралізовані музичні вистави, тематичні концерти та музичні вечори проходять не тільки у залі школи, але й в кращих залах міста. У школі діти навчаються грати на фортепіано та гітарі, акордеоні та домрі, скрипці та віолончелі, саксофоні та ксилофоні, бандурі та флейті, і це ще не повний список. У переліку академічний спів та заняття хором, теоретичними дисциплінами. Дитяча музична школа номер 13 імені Коляди славетна своїми художніми колективами, що прикрашають своїми виступами культурні проекти та концерти міста. Вони також здобувають щорічні перемоги на престижних мистецьких конкурсах України. Це ансамбль скрипалів «Глорія», ансамбль бандуристок «Співаночки», хор учнів старших класів, вокальні ансамблі та інструментальні дуети. Рекордсменами з кількості нагород та виступів є учнівський, але вже цілком професійний фортепіанний дует «Грушко» та «Сауткіни». Важливою сторінкою в житті колективу школи є відкриття у 1991 році відділення для дітей-інвалідів «Зазором» при Харківській обласній спеціальній гімназії-інтернаті імені Короленка. Там 120 дітей вчаться грати на всіляких інструментах, успішно працюють та перемагають на конкурсах усіх рівнів творчі колективи. Так, хоровий колектив «Класік», що отримав почесне звання народного художнього колективу, щорічно виступає в Харківському національному університеті мистецтв імені Котляревського, Харківському кафедральному греко-католицькому соборі та інших культурно-мистецьких закладах. Ведуть активну діяльність ансамбль бандуристок «Купавонька», ансамбль народних інструментів «Слобожанські візерунки», хореографічний театр та шумовий оркестр. Ці колективи – стрижень усіх культурних масових заходів навчально-виховного комплексу імені Короленка. Ми прагнемо об'єднувати в спільних проєктах основний контингент школи і незрячих дітей, причеплюючи їм толерантність і повагу до кожного члена суспільства. За роки існування відділення накопичено безцінний досвід з викладання музичних дисциплін та організації виховного процесу в закладі інклюзивної освіти. Вже 20 років школа проводить два потужних музичних конкурси, збирає до своєї зали вихованців шкіл естетичного виховання на відкритий фестиваль польської та української музики імені Шимановського та всеукраїнський дитячий конкурс класичної та сучасної музики «Ландиш». Всі шкільні заходи, свята, фестивалі та конкурси ми готуємо спільно, разом. А надихає і підтримує нас безмінний директор, відмінник освіти України, почесний громадянин міста Харкова, лауреат премії міськвиконкому та Харківської міської ради Зоя Харитонівна Колесникова.